Христос Воскрес! Дорогі во Христі брати і сестри, шановні білоцерківці, вітаю вас усіх з великим великоднім святом, світлим Христовим Воскресінням. Це свято уособлює у собі перемогу добра над злом і життя над смертю. Так трапилося, що цього року це надзвичайно велике свято ми з вами святкуємо в особливо важких умовах, умовах війни. Але навіть це свято, воно втілює і вселяє у наші душі віру і надію в те, що Україна переможе в цій війні. Тому що з нами Бог, який став людиною, проявивши свою безмежну любов до усього людського роду. Бог завжди стоїть на стороні добра, правди і справедливості. Цього разу Господь на стороні нашої батьківщини України, який допомагає Збройним силам України, допомагає кожному українцю рятувати свою Україну. Нехай світле Христове Воскресіння втілює у нас цю віру, надію, любов'ю і вселяє у наші серця віру у перемогу і щасливе майбутнє. Христос Воскрес! Дорогі білоцерківці! Сердечно вітаємо вас зі світлим Христовим Воскресінням. Я вірю в те, що Божа ласка з нами. І світле Великоднє свято принесе благословіння в кожну домівку. Адже воно символізує перемогу життя над смертю, добра над злом, надає надію та віру на краще. Нехай Великодній день надасть сил, подарує вам та вашим сім'ям міцне здоров'я, любов та непохитну віру в нашу перемогу. Божих благословінь, сімейного щастя та миру всім нам. Христос Воскрес!